Друзі, всім привіт! Хочу вам продемонструвати, як слабенький ноутбук, який зараз, ну я навіть не знаю, які ціни на нього. Я зараз вам розкажу характеристики. Що в нас тут? Відеокарта GTX 1050 3-гігова, не TI-версія, не звичайна, а 3-гігова. Так, тут кулер трошки шумить. Потім процесор, у нас тут i5 9-го покоління, саме 9300H, 8 гіг оперативної пам'яті, там ще SSD-шник на 1,5 терабайта. Екранчик у нас тут Full HD, розширення теж стоїть Full HD. Графіка на низьких, там десь даже навіть дуже низьких. Я зараз бачу 55 кадрів. В принципі, так ворушу там екранчиком, так воно є. Чому ви спитаєте, я не записую якоюсь OBS-кою там, бо не хочеться додатково навантажувати. Так, просадка 40 ще не була. Але зараз 59, я думаю, компіляція шейдерів пройде, то взагалі буде непоганенько в нас. Ну зараз 60 тримається. Попробуємо ще запустити, можливо, на високій графіці. Бо тут все працює на високому рівні. Як на високому? 60 FPS, де ферми, це, в принципі, більш і не потрібно. Зараз я перезайду і зробимо графіку трошки кращою. Так, гра була перезапущена, поставлене Full HD настояло, середня графіка 32, з просадками, звісно, буває. Зараз от, давайте, ну дивіться, навіть до 20 присідає. Але 36 теж так само піднімається. Ніяке DLSS не вмикалося. 36 ми бачимо, є 29-30, ось такі FPS-и. 27. Для ферми все одно 30 кадрів, це доволі комфортно. Так що навіть якщо захотіти, сюди можна високо впхнути графіку і з комфортом грати. Нагадаю, що відеокарта тут 1050 на 3 гігабайти пам'яті. Можна, звісно, попробувати зараз ще на ультрах. Так, тепер ультра-графіка, Full HD, і я бачу 7 FPS. А я думаю, це все через те, що 3 гігабайти це мало дуже відеопам'яті. Да, так уже грати нам не вийде. В принципі, я скажу, що реально. Не, навіть 8 FPS, 9. Ні, все-таки це жахливенько. Це та ж сама графіка, на якій я граю на своєму основному комп'ютері. Тільки в мене там в 10-12 разів FPS викший. Але на середніх, можливо, навіть можна чуть середньо-високі зробити. Можна грати. Ось таке відео. Якщо вам було цікаво, пальці ставимо вгору, підписуйтесь на канал. Також можна буде зробити тест на моєму іншому старішому комп'ютері з відеокартою 1060 на 6 ГБ та процесором i3-8100. Всім до побачення!